Термінові новини на Еці. Дві важливі новини по змінах в Еці пошуку. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Що потрібно робити в своєму Еці магазині? Що дізналася, друзі? Для тих, у кого є доставка, будьте уважні, зверніть увагу. Еці заявили, що з 1 жовтня, тобто на самий сезон продажів, у них доставка, яка менша ціною до 6 доларів, лістинги з цією доставкою до 6 доларів будуть мати переваги в пошуку США. Друзі, тобто для маркетплейсу зараз важливо, щоб у вас в лістингу була безкоштовна доставка. На що звертаю увагу? Якщо у вас є певні важливі лістинги, де ви окремо тестували, писали в одній ячейці вартість товару, в другій ячейці вартість доставки, то тепер вартість доставки потрібно включити в вартість товару і написати free shipping, безкоштовна доставка. Ось такі лістинги зараз в сезон великих продажів, високих продаж на Etsy будуть просуватися найбільше. Це заявили на Etsy. Друзі, ще що дуже важливо, ще що яка була інформація на Etsy, але вони пишуться не прямо, але звертають увагу під час якихось виступів, пояснень. Звернули увагу ще раз на те, що найкоротша сторона в фото має мати 2000 пікселів. Для чого ось такі фото? Такі фото найкраще видно на всіх гаджетах, тобто смартфонах, планшетах, комп'ютерах, телебаченні. Друзі, зверніть на це увагу. Тобто лістинги, які мають як ширину нижчу, меншу, ніж 2000 пікселів, будуть погано просувати в Etsy, на Etsy маркетплейсі. Тобто зараз, особливо перші фото, якщо у вас товарні лістинги, то вам важливо, щоб ось ці фото відповідали 2000 пікселей більше, а не менше. Ось цьому розміру. Ще дуже важливо. Наявність 10 фото, весь перелік заповнений, наявність відео. Тобто і фото, і відео, і доставка дуже сильно буде впливати на те, як буде видимий ваш лістинг, чи він буде просувати Etsy пошуковиками на Etsy маркетплейсі. Друзі, потрібна допомога? Завітайте до мого Etsy магазину How to Sell Crafts. Книга про Etsy SEO оновлена в цьому році. Як просувати, приклади, як писати тайтл, як добирати ключові слова. Якщо є будь-які запитання, потрібна допомога, про книгу, про всі свої книги під відео напишу, а ви також напишіть ваші запитання. І що, друзі, маю робити? Всі англомовні лістинги, які маю, які важливі мені для просування, так як і ви, маю хоча б перші фото, а бажано всі 10, поміняти на що на 2000 пікселей. Ось, вітаю вас з новою роботою. З вами Прохорівська Світлана. Гарного вам дня!